Це є таке місто парадоксів. Коли були раніше концерти безкоштовні, то половина залу була. А в цьому році, коли ми перший раз зробили платний вхід по 50 гривень, це символічна сума, на 3 або 4 дні до фестивалю вже квітків не було. На всі 3 дні? А? Всі квітки люди викупили. Ну і музиканти також дякували всім неофіційно, офіційно за файний прийом, що ми з консульства займаємося з ними, що волонтери є, постійно хтось їм допомагає. Вони з цього світу приїхали, більшість перший раз в Луцьку, ну, частина взагалі перший раз в Україні, так? І всі дякували, так. В цьому році трошки було, може забагато складної музики. Це дуже складна, трудна музика для більшості людей. Але ми не кажемо, що ви маєте слухати такі музики. Ми даємо альтернативу. Висока культура – це як маленька дівчинка, така донька. Вона думає, що вона вже доросла, що все знає, але батьки мають обов'язок підтримувати її так делікатно, без патерналізму, але так. І я думаю, що, ну, я переконаний, що держава обов'язково мусить вспірати культуру, високу культуру. Бо така попса, знаєш, дискополо в Польщі, чи якісь такі, ну, комедії, якісь такі низька культура, вона знайде своїх спонсорів, так? А висока нішова культура, офова, ну, мусить мати підтримку. І так само, як і ми, ну, як консульство, як державна установа. Без волонтерів, без студентів, без Віктора Хрисюка, без Валерого з молодими людьми, ми би самі не змогли це зробити. Теоретично можна було би зробити, я не скажу за які гроші, але це не має значення. Ну, теоретично так, як є на Заході, так? Там Польський інститут, наприклад, десь там в Лондоні чи в Берліні, так, зустріч є з фірмою, професійною фірмою, ви зорганізуєте за такі гроші нам концерт чи щось такого, так? Чи виставку. А ми робимо все сам, з участям українців. Це називається публічна дипломатія. Це що українці і наші поляки, котрі живуть в Україні, вони не тільки глядачі, вони також і учасниками є різних подій. Це дуже важлива справа, щоб ми в своєму домі, в якому ми живемо, разом учасували в житті нашої спільноти.